Зарплатні не потребує, допомагає безвідмовно і завжди має гарний вигляд. Саме таким є електронний перекладач. Прилад, що вміє читати і розмовляти, перекладач-сканер QuickShannery. Він щитує друкований текст роликовим мінісканером. Миттєвий переклад здійснює за допомогою словників англійської та російської мов. Чітку вимову слів можна почути через динамік або навушники. Ціна QuickShannery – близько $200. Значно дешевший та не менш корисний словник Assistant. З його допомогою можна вивчити 14 мов. На українську перекладає з англійської, німецької, французької, італійської та інших. А в перерві між перекладами можна пограти у судоку. Придбати цей прилад можна орієнтовно за $100. Одна з найпопулярніших моделей Casio містить словники обсягом понад 1,5 мільйона слів. Профільними є англійська та російська. Також завантажені словники французької, німецької, італійської та іспанської. Додаткова функція – калькулятор. Ціна моделі – $380. Сканер-перекладач Act Aco містить словники 39 мов. Серед них українська, англійська, німецька, французька, італійська. Серед додаткових функцій – інтерактивний курс вивчення англійської, читання електронних книг, конвертер валют, плеєр, диктофон та радіоприймач. Ціна такого приладу – $800.